партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на телеканалі НТА. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про профілактику та лікування цукрового діабету. Щороку 14 листопада в світі відзначають день боротьби з цією несолодкою недугою. Ми, в своєю чергою, скористалися нагодою і вирішили перевірити під час днів профілактики цукрового діабету рівень глюкози в крові. Мій тест, на жаль, показав високий вміст глюкози в 6,6 мілімоль на літр. Після консультації з'ясувалося, що незначний стрибок показника міг спровокувати або стрес, або випита 2 години до того кава. Лікарі кажуть, такий експрес-тест на вміст цукру крові – це попередня діагностика. Вам треба буде здати глюкований гемоглобін. Аналіз, який показує середній цукор за останні 2-3 місяці, рівень свого інсуліна, рівень С-пептиду. І ті три показника дадуть мені змогу поставити правильний діагноз. У листопаді щороку на Львівщині традиційно проводять дні профілактики та раннього виявлення цукрового діабету. Торік серед 42,5 тисяч обстежених мешканців області в 575 діагностували цукровий діабет. Більшість відвідувачів поліклініки намагаються пройти такий тест. Цукор у мене взагалі-то в нормі. Ну, зараз трошки з віком він піднявся, але ще норма. Ну, от я хочу все одно перевірити. Дуже зручно і приємно, що таке. Я завжди проходжу, раз на рік завжди проходжу на цукор. І зараз, може, що я в зубного була і мені наркоз робила, може, чуть-чуть він піднявся, може, в зв'язку з тим, то я не знаю. Тому знаю, що маю 4-8 місяців до провіру, скільки є. А чому вам це важливо? Важливо для себе знати, щоб була здорова. Таке періодичне обстеження дає шанс вчасно людині виявити недугу, що важливо, і взяти хворобу під контроль. За інших умов, діабет має дуже серйозні ускладнення. Насамперед, це пов'язано з пошкодженням судин. В результаті цукрового діабету наступає ретінопатія, тобто страждають очі, нефропатія, страждають нирки, кардіоміопатія, страждає серцевий м'яз. І крім того, периферійні судини нижніх кінцівок. І число ампутацій у світі неупинно росте. Передусім, такий тест повинні зробити усі після 40 років, також ті, хто має в сім'ї родичів, в яких діагностований цукровий діабет. Насторожити мають такі симптоми. Людина починає багато пити, вставати вночі зайвий раз до туалету, спрага в роті, втома, головна біль, біль в ногах. І тоді треба, звичайно, прийти до свого лікаря, сімейного лікаря, здати кров на цукор, надше серця або через 2-3 години після сніданочку. Сильно помиляються ті, хто вважає, що така недуга його омине. За словами експертів, цукровий діабет нині поширена хвороба. Їй навіть дали вже статус неінфекційної епідемії. Сьогодні в світі цей діагноз має 350 мільйонів людей. Ми можемо дуже чітко розпізнати цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний, коли немає свого інсуліна, і цукровий діабет другого типу, коли свого інсуліна забагато або не дуже забагато, там недостатньо. Но рецептори інсулінових клітин не відчувають свій інсулін. На другий тип переважно хворіють люди старші за 40 років. Інсулінозалежний діабет вражає переважно молодих людей, і хвороба проявляє себе одразу. На жаль, кількість дітей, хворих на цукровий діабет, зросла. Причину вбачають у стресовій ситуації. Контрінсулярні гормони, стресові гормони, вони блокують інсулін. І в стресі людина має цукор 15, 16, 20. Ми то бачимо під час інфаркту, під час острого болю, під час стресового болю. І тому зараз у нас в прошлому році за один січень місяць, лютий, коли був Майдан, ми взяли 5 діточок на облік з цукровим діабетом першого типу. Я рахую, що то тільки був стресова причина.
Недуга може причаїтися в організмі і нічим себе не викривати, тому перебіг розтягується в часі. Або може бути спровокованим стресом. Саме він став поштовхом до розвитку цукрового діабету в Оксани Чайковської. Знала я про цукор років 10. Впала в обморок, скору визвала, цукор був 22. Тоді я перейшла на таблетоване лікування. Боялася я, що то казали, не можна, підшлункова не буде працювати. Мучилася дієтами, почала ноги боліти, почала я сліпнути. Вже як 2 місяці я прийшла на інсулін. Цукор був ще 22-25. Одне з найчастіших ускладнень – синдром діабетичної стопи. Адже у хворих, в судинах та нервових закінченнях порушується обмін в шкірі та м'яких тканинах. Тож зникає чутливість. А в самих судинах при цукровому діабеті розвивається так звана ангіопатія. Тобто зміна в стінці судини, вона втратить свою еластичність, скоротливу функцію. Капіляри поражаються, вони фактично перекриваються. Кров не доходить до шкіри, до м'яких тканин, і виникають некротичні зміни. Нерідкість, коли приєднується інфекція, яка розвивається, зокрема, в закритому середовищі. За медичною статистикою, що п'ятий діабетик стає інвалідом через втрачені, ампутовані нижні кінцівки. Тому і усі зусилля хірургів спрямовані на те, щоб вберегти хворому стопу, принаймні, уникнути високої ампутації. На базі першої міської лікарні імені князя Лева діє центр діабетичної стопи, що займається такими хворими. На жаль, кількість пацієнтів тут зростає. У нас через центр діабетичної стопи проходить понад 800 пацієнтів. З них у 400 пацієнтів ми проводимо операційні втручання. Тобто понад 450-500 операційних втручань проводиться з приводу гнійно-некротичних уражень стопи. Лікарі кажуть, якщо вам діагностували діабет, обов'язково треба звернутися до лікаря, щоб навчитися жити з цим захворюванням. В іншому випадку таке лихо може розвинутися дуже швидко. Кожен 20-й, у кого симптом діабетичної ступні, кожен 20-й є приречений, що він стає інвалідом. Людина тратить ногу, випадає із соціальної тої групи, вона стає інвалідом, і дуже багато людей то переносять болюче. Аби не втратити хворому ногу, рецепт один. За появи виразки на ногах, мерщій до хірурга. На можливі ускладнення можуть вказати такі проблеми з ногами. В першу чергу, затерпання ніг. То є вже дзвіночок, такий серйозний дзвіночок, що є затерпання, людина тратить больову чутливість і потім зауважує, якщо є некротичні зміни. Друге, гіперкератоз, або то, що ми називаємо омозоління, згрубіла шкіра, тріщини в ділянці п'яток, в ділянці підошов. Навчитися догляду за стопами можна у поліклініці, в лікаря-подіолога. Це спеціаліст, який якраз займається проблемними стопами. Саме в цьому і полягає ефективність роботи хірургів Центру діабетичної стопи. Не допустити найгіршого розвитку ситуації – ампутації. В нашому центрі все робиться для того, щоб кількість таких хворих з високими ампутаціями різко зменшувалося. Для того є відповідні напрацювання, відповідні підходи, відповідні технології і ампутації пальців для того, щоб якомога швидше призупинити запальний процес на стопі і таким чином, щоб пацієнт від нас виходив з опорною стопою. Хворі, які вчасно починають корекцію способу життя, зазвичай уникають проблем. А от ті, що не зважають на лікування, мають доволі серйозні недуги. Вони не знали, що в них цукровий діабет, і вже через 10 років поступають або діабетична гангрена, або вади там з очима. Ці хворі вже дуже такі тяжкі, бо вони 10 років не лікувалися, вони втратили той час. А коли людина прийде зразу, і все зразу
і в школі діабета навчитися правильно харчуватися, міряти цукор, контроль за собою, глікований. Та людина буде жити довго все своє життя без тяжких ускладнень. Ускладнення є, але ми їх мінімізуємо. Декілька слів, власне, про цукор. На день в середньому людина споживає від 10 до 200 грамів цукру, причому не помічаючи цього. Адже цукор у вигляді фруктози, сорбіту, глюкози, мальтози в їжі. Дієтологами розрахована орієнтовна норма. Кількість цукру не повинна перевищувати 10% від калорійності продукту. Так підраховано, що, наприклад, жінка на добу має спожити не більше 50 грамів цукру. Це приблизно 10 чайних ложок у всьому – у фруктах тощо. А для хворої на цукровий діабет людини ця норма ще менша – 40 грамів. У тому і полягає дієта хворого – розрахувати кількість, яка б не перевищувала норму, адже це небезпечно. Якщо ми кажемо при першому типі цукрового діабету, треба їсти щотри години, сніданок, перекусочка в 12-й годині, обід, то при цукровому діабеті другого типу ми кажемо, як можна рідше їсти, поснідати і до обіду нічого не їсти, не перекусувати. Цьому є цілком зрозуміле пояснення, кажуть ендокринологи. Тому що на кожну їжу – яблучко, печенько, бутербродик, треба інсулін. І тому не буде доброї чутливості до свого інсуліна. А коли людина рідко їсть, то з'являється чутливість до свого інсуліна. То перше. І по-друге, це фізичне навантаження. Треба походити, побігати, поплавати, сісти на велосипед, проїхати. У світі 6% населення хворіє на цукровий діабет. В Україні виявлено 3% недужих, тобто реальна кількість вдвічі більша. Адже багато людей не знають, що вони хворі. Тому медики закликають пройти, бодай, експрес-обстеження. І ще, запам'ятайте фактори, які передусім викликають недугу. Це генетична схильність, нераціональне харчування, малорухомий спосіб життя і стрес. Намагайтеся уникати цього і щороку перевіряйте рівень глюкози в крові та коригуйте спосіб життя. За оцінками експертів, на одного хворого на цукровий діабет припадає щонайменше один, який не знає про цей діагноз. Тому лікарі закликають скористатися нагодою і пройти обстеження на рівень глюкози в крові. Цей тест можна зробити в будь-якій поліклініці за місцем помешкання. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».